Через страйки у німецьких аеропортах анульовані 500 рейсів. Працівники Служби безпеки 8 великих литовищ вимагають підвищення зарплати. Хочуть по 20 євро за годину праці. Мітингувати обіцяють, допоки влада не почне перемови з профспілками. Такі протести завдають великих збитків країні. Лише за цей місяць через скасовані рейси Німеччина втратила понад мільйон євро.